Рецепт голодної куті на другий святвечір. Інгредієнти: склянка пшениці, 2-3 склянки води, 1 столова ложка рослинної олії, дрібка солі, 100-150 грамів маку за бажанням, 100 грамів родзинок за бажанням та 100 грамів волоських горіхів, 2-3 столових ложки меду. Приготування. Переберіть і промийте пшеницю. Перш ніж варити, замочіть крупу на кілька годин або краще на ніч. Потім зваріть пшеницю в кастрюлі, додавши у воду щіпку солі і ложку олії. Поки вариться пшениця, залийте мак окропом і залиште на годину. Родзинки замочіть на 20 хвилин. Коли мак набрякне, відкиньте його на сито, щоб стекла вся зайва рідина. Потім перетріть мак у блендері, кавомолці або м'ясорубці до появи білого молочка. До крупи додайте перетертий мак, подрібнені і обсмажені горіхи, родзинки і мед. Перемішайте і подавайте на святковий стіл. Якщо ви готуєте традиційну голодну кутю, то додайте до пшениці лише мед та добре вимішайте перед подачею.